В Одеському апеляційному адміністративному суді перенесли засідання з питання подальшої долі пам'ятника засновникам Одеси на Катеринській площі. Сталося це через відсутність в залі представників Одеської міськради. Члени Асоціації казацьких товариств «Січ» прагнуть демонтувати пам'ятник Катерині II і повернути на його місце пам'ятник потьомкінцям. Вони вважають, що правління імператриці супроводжувалось каральними операціями проти українського народу, зокрема проти казацтва. А пам'ятник революціонерам на Митній площі, навпаки, це символ свободи і опору. Наступне засідання заплановане на 27 грудня.